Ми вітання всім глядачам каналу Європейського міста. Це програма «Київ Лайф». Про все найголовніше, що відбувається у столиці та в Україні, будемо говорити вже за мить. Ми починаємо. США оприлюднили новий санкційний список. Чи стане кремлівська доповідь черговим цвяхом у труну путінського режиму? Українська трудова міграція. Чому дедалі більше наших співвітчизників шукають кращої долі за кордоном? І чи знаходять? І у Києві з'явилися забудовники-шахраї, які позиціонують себе як держпідприємство «Укрбуд». Про це підемо за лічені хвилини. І традиційно з добіркою найсвіжішої інформації мій колега Олекса Кіпкало. Олексо, вітаю, тобі слово. Дякую тобі, Владе. Але розпочнемо ми із сумної новини. У війні з Росією загинув наш військовий. Це сталося внаслідок ворожого обстрілу біля Водяного на Приазов'ї, який кремлівські найманці провели в обідню пору. По наших позиціях ворог вів вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Сьогодні науковці, інженери та військові успішно провели перші льотні випробування нової української крилатої ракети наземного базування, яка здатна точно вражати наземні та морські цілі на великій відстані. За словами секретаря РНБО Олександра Турчинова, це повністю вітчизняна спільна розробка конструкторів Державного київського конструкторського бюро «Луч» у співпраці з іншими державними і приватними підприємствами оборонного комплексу. За словами Турчинова, РНБО також поставила задачу з розробки комплексів крилатих ракет морського і повітряного базування. Сьогоднішнє випробування перше, але воно дуже важливе для України, сказав голова Ради нацбезпеки і оборони. Після тотального роззброєння, яке відбулося після підписання Будапештського меморандуму, на озброєнні української армії не залишилось жодної крилатої ракети. І фактично ми сьогодні відкрили новий етап ракетної програми. Це дуже ефективна, високоточна зброя, яка на великій дальності може надійно знищувати ворожі цілі. І це дуже суттєвий аргумент для стримання агресора. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, що в Україні можуть існувати різні громадські організації, але в жодному разі вони не повинні переступати рамки закону і на вулицях українських міст не повинно бути ніяких мілітарних рухів. Приводом для такої заяви став нещодавній марш серед містям мілітаризованої національної дружини, створеної партією «Національний корпус». Аваков наголосив, що як міністр не дозволить існувати паралельним структурам, які намагаються на вулицях поводитися як альтернатива військовим формуванням. В державі Україна є тільки одна монополія на насилля – це державна монополія. Національна поліція, Національна гвардія, Вооруженні сили України. Любі інші парамілітарні образування, які намагаються себе позиціонувати, вони не є законними. Общественні організації, одні одягають піонерські галстуки, інші одягають камуфляж, треті беруть знамена і називають себе як хочуть. Коли вони не переходять грані, то це всього лише общественне движення. В аеропорту Бориспіль прикордонники затримали громадянина Киргизстану, якого розшукував Інтерпол за причетність до терористичних організацій. Іноземець прибув до Києва рейсом із Анкари, повідомляють у прес-центрі Держприкордонслужби. За попередньою інформацією, було встановлено, що чоловік перебуває у міжнародному розшуку як особа, яка є вербувальником бойовиків до терористичних угруповань. І сьогодні в Києві в одному з відділень Приватбанку власна служба безпеки затримала і передала поліції киянина, який намагався заплатити за купівлю авто близько 300 тисяч фальшивих гривень, виготовлених за допомогою звичайного ксерокса. За словами затриманого, ці гроші він отримав у фірмовій упаковці одного з приватних українських банків від нелегального валютного міняйли за продаж 11 тисяч доларів. З валютниками клієнт познайомився в інтернеті, а отримані гроші перелічити полінувався. Фальшивки та їх невдаха власник передані поліція. І на найбільшому в Україні полігоні для твердих побутових відходів у Підгірцях на Київщині запрацювало нове обладнання для переробки фільтрату. Ця отруйна речовина утворюється, коли дощовиця чи тала вода проходять через шар сміття. Її відтепер перероблятимуть на найновітнішому європейському устаткуванні. Воно з отруйного фільтрату повертає 80% очищеної технічної води. На модернізацію устаткування полігону витратили 22 мільйони гривень. Маємо збільшену потужність зараз станції з переробки фільтрату тут на п'ятому полігоні, що дозволить нам
уникнути випадків, коли фільтрат переливається через, скажімо, стінки полігона. Ця дія є одною з етапів наших спільних послідовних дій щодо закриття полігону і приведення його у стан екологічно безпечного об'єкту. Ми в декілька стадій проводили конкурс, шукали проєктну організацію, яка б нам дала відповідь на запитання, яким чином такий об'єкт закрити, яким чином спланувати, сформувати тіло полігону, перетворити його в безпечний купол, чим його потрібно і як накрити, для того, щоб надалі, впродовж багатьох років, він не шкодив. Кияни можуть здати свої ялинки на утилізацію до 9 лютого. «Київзеленбуд» продовжив роботу пунктів збору ялинок, зважаючи на активність містян. На цей час вже прийняли на утилізацію понад 10 тисяч новорічних ялинок. Найбільш активними, за інформацією «Київзеленбуду», стали мешканці Дарницького району, які здали майже 3 тисячі ялинок. Усі новорічні дерева, які приносять жителі столиці, переробляють на тріски та використовують для мульчування лунок кущів і дерев. Всього у Києві працює 10 пунктів прийому ялинок. По одному у кожному районі. Кількість людей, які захворіли на кір, продовжує зростати. За четвертий тиждень року в Україні занедужали майже 900 людей. Це на 7% більше, ніж попереднього тижня. Серед них 500 дітей. А загалом з початку року діагноз кір встановили у майже 3000 осіб. У регіони, які найбільш потребують вакцини, Міністерство охорони здоров'я провело її перерозподіл. Найближчим часом нові дози для щеплень отримає і Київ. Адже у столиці залишилось трохи більше 5000 доз препарату. У той час рівень захворюваності на кір у місті фахівці визначають як невисокий. По місту Києву від 1 січня 2018 року зареєстровано 153 випадки, 55 серед дорослих і 98 випадків серед дітей. Власне кажучи, не таке стрімке зростання випадків захворювання, як в інших областях, пов'язано з обмежувальними заходами і своєчасністю їх вжиття, які були прийняті Київською міською державною адміністрацією. До уваги водіїв, на Південному мосту найближчі 3 дні буде обмежений рух. З 9 вечора до 7 ранку там ремонтуватимуть дорожні покриття. Зокрема, «Київавтодор» попереджає, через виконання ремонтних робіт на мостовому переході очікується обмеження руху транспорту у напрямку з проспекту Миколи Бажана на Наддніпрянське шосе у ніч з 30 на 31 січня та в ніч з 31 на 1 лютого, а також у зворотному напрямку в ніч з 1 на 2 лютого. І вже з вересня цього року початкова школа навчатиме за новими стандартами. А поки що вчителі, які візьмуть першачків, пройдуть очне та дистанційне навчання, аби оволодіти новими методиками викладання. Для цього Міносвіти разом з командою експертів розробили спеціальний безкоштовний інтернет-ресурс, на якому, зареєструвавшись, можна буде пройти курси лекцій, опанувати нові прийоми викладання. Після закінчення всіх етапів навчання навчителі складатимуть модулі, які покажуть, чи готові вони вчити першачків за стандартами проєкту «Нова українська школа». У цьому навчальному році 100 шкіл по всій Україні тестують новий державний стандарт початкової загальної освіти, а з вересня за ним вчитимуться усі учні перших класів. Ми вперше застосовуємо змішане навчання учителів. Змішане, тобто частина навчання буде у вигляді дистанційного курсу, а частина як очне навчання. Наша мета полягає в тому, щоб вчителі, які прийдуть до них у класи, були вже трохи іншими. Сьогодні постійна комісія Київради з питань місцевого самоврядування погодила проєкт рішення, який передбачає перейменування станції та лінії Київського метрополітену. Станцію метро «Петрівка» перейменують на «Почайну» за назвою древньої історичної річки Києва. Під час громадського обговорення, яке тривало з березня до травня минулого року, 73% киян, які взяли участь в опитуванні, проголосували за проєкт. Також Куренівсько-Червоноармійська лінія підземки може отримати назву Оболонсько-Теремківська. Проєкт рішення ще має розглянути постійна комісія з питань транспорту, зв'язку та реклами, після чого документ внесуть на обговорення у сесійну залу Київради.
Дослідники встановили справжнє місце народження Казимира Малевича. Художник з'явився на світ у садибі своєї тітки на вулиці Жилянській поблизу Паньківської, у так званій аристократичній місцині Києва кінця 19 століття, а не на вулиці Бульйонській, як це вважали раніше. Сенсаційну знахідку виявили під час опрацювання унікальних архівів для сценарію нового документального фільму про Малевича. Зйомки стрічки вже закінчились. Крім України, вони проходили у Польщі та Сполучених Штатах. Нині розпочався монтаж матеріалу. Фільм розповідатиме про київське життя відомого художника. Презентувати кіно планують уже у цьому році. Ми ставимо для себе за мету до кінця лютого закінчити повністю картину і вже працювати стосовно стратегії просування цього фільму. Ми бачимо на зовнішні ринки просування через фестивалі європейські та світові, а в Україні ми будемо планувати прокат. Швидше за все це буде осінь. Вперше за 152 роки люди зможуть спостерігати унікальне астрономічне явище – повне місячне затемнення одночасно із супермісяцем. Вчені НАСА охрестили це явище кривавим, бо коли тінь Землі накриває місяць, він стає коричнево-червоним. Науковці порахували, що наступного разу такий збіг трапиться 31 грудня 2028 року та 31 січня 2037. У цьому році в небі над Україною суперповня буде завтра, в момент найбільшого зближення Землі і місяця. Першими це побачать жителі Західного узбережжя Сполучених Штатів, а повністю явище зможуть спостерігати тільки жителі Гаваїв, Аляски та півночі Канади. Затемнення буде добре видно в Австралії, Новій Зеландії, Східній і Центральній Азії. Усім метеозалежним людям під час таких явищ варто бути уважнішими до свого здоров'я. Повня викличе потужні магнітні бурі, що можуть спричинити сильний головний біль та різкі перепади тиску. І на цю годину в мене все. Інформаційний підсумок дня будемо підбивати вже о 21-й. Зараз повертаю слово своєму колезі Владиславу Красніцькому. Від супермісяця до суперсписку, напевно, да, тільки російських олігархів. Ну, звичайно, будемо обговорювати, чи спричинить оприлюднення кремлівської доповіді санкційне затемнення. І магнітні бурі. І магнітні бурі. Про це піде мова вже за кілька секунд. Олексо, дякую тобі. Більше о 21-й. Ми ж розпочинаємо. Отже, у США оприлюднили кремлівську доповідь. Це список осіб з Росії, які підпадають під санкції. У цей список увійшли 96 великих бізнесменів, які мають статок понад 1 мільярд доларів, а також 114 чиновників і глав держкомпаній. Потрапляння в список не означає автоматичне введення санкцій, але це може статися пізніше. Також банки та інші установи у США і Європі можуть застосувати обмеження до зазначених осіб. У додатку до доповіді, який залишається засекреченим, можуть включатися особи з меншим статком і ті, які не входять до переліку вищих посадових осіб. Окремою частиною є список підприємств, які мають частку держави понад 25% і виручку більш ніж 2 мільярди доларів. Про це і піде мова з нашими поважними гостями. Сьогодні до нас завітали Ігор Алексєєв, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Народний фронт». Доброго вечора. Добрий вечір. Ну, а також Олександра Решмеділова, політолог, кандидат філософських наук. Вітаю вас. Добрий вечір. Шановні глядачі, долучайтеся до нашого ефіру 223-0971. Так, ви можете зателефонувати, поставити власні запитання. Користувачі Facebook можуть стати учасниками опитування. На сторінці телеканал «Київ» проголосуйте. Запитання наступне. Чи є санкції ефективним способом боротьби з агресором? Варіанти відповіді ми пропонуємо. Так, це найбільш дієвий мирний спосіб. Ні, санкціями нічого не домогтися. Можливо, хтось влаштує такий варіант. Санкції є ефективні лише разом з іншими впливами. І, можливо, хтось обере останній наш варіант. Лише військовими діями можна приборкати агресора. Можете і свої варіанти пропонувати, залишати свої коментарі. Ми їх будемо зачитувати під час ефіру. Власне, будемо розпочинати. Отже, кремлівська доповідь. Це не остаточно вже запровадження санкцій, але заворушилися, побачили багато хто свої імена. І навіть знаємо про певним чином і лобізм у Сполучених Штатах. І навіть вже там почали напередодні домовлятися, запитувати, потрапить та чи інша людина чи ні. Менше з тим, ось ця доповідь, наскільки її можна назвати потужним першим кроком на шляху вже до запровадження санкцій, тому що багато говорили, що вони будуть, ну, фактично за весь час чи не найпотужнішими. Прошу, Олександро. Для початку треба розуміти саму суть цього списку, навіщо він з'являється, чому така чисельна аудиторія в цьому
переліку з'являється перше, це треба розуміти, що вони не через поведінку Російської Федерації на території України чи де-інде по світу. Це саме питання Кремлінгейту, втручання Російської Федерації під час виборчих перегонів 16-го року президентських в Сполучених Штатах. Вже з'явилася реакція безпосередньо Кремля. Пан Пісков зазначив, що ось цей список – це є таке ж пряме втручання вже Сполучених Штатів в їхню передвиборчу кампанію, в їхні перегони, тому що ви знаєте, що в березні будуть вибори президента Російської Федерації. Тобто, ви знаєте, так, один одного вони так, ну, якщо не тролять, то все одно показують, в принципі, що можуть бути дзеркальні дії. Угу. Тобто, втручання, в принципі, так само можливе. Тому що, ви ж розумієте, це моральний тиск, по-друге, це спочатку така атмосфера постійної напруги всередині оточення президента Путіна. Ті особи, які потрапили, та ви ж знаєте, що там, в принципі, вся верхівка, безпосередньо міністри, прем'єр-міністр, оточення найближче, пан Сурков, який, ви знаєте, веде перемовини з паном Волкером. Тобто це все важелі, якщо не шантажу, то, в принципі, певних ігор кулуарних. Те, що ви зазначили про лобізм, що хтось намагався дізнатися, потрапив, не потрапив, це завжди буває, коли з'являються певні списки, все одно всі хочуть, знаєте, дочасно дізнатися, чи є вони, чи ні, якщо можна впливати. Але треба чітко розуміти, що цей список, який зараз з'являється, це рішення Конгресу. І насправді те, що він не в повній мірі буде діяти, це ще певна гра така. Це так званий ніж або певна гільйотина, який зависає, але ще не може відрубити ось ту голову тієї гідри, на які всі сподіваються. Тобто це все одно ще такий метод тиску, метод впливу, метод, ну якщо там шантажу, або все одно методи дотискання в певних геополітичних іграх, економічних іграх. І треба все одно трезво розуміти, що багато російських олігархів, вони мають свої бізнес-інтереси в Сполучених Штатах. Вони пов'язані в багатьох моментах. І те, що зараз оприлюднено, якщо б насправді було бажання в Сполучених Штатів різати, скажімо так, по-живому, вони б це робили. Але вони розуміють, що таким чином вони можуть нашкодити і власним компаніям, власним олігархам, власним транснаціональним компаніям. Угу. І в енергетичній сфері так само. Тому вони досить обережні. Це поки що кулуарні перемовини. Або, знаєте, навагання ось такого туману напустити, щоб всі були перелякані, боялися і, можливо, в певних моментах були більш лояльними в перемовинах, яких ви бачите зараз багато. Дубаї були все одно так чи інакше, це інвестиційний клімат в Давосі були перемовини, буде ще багато різних майданчиків міжнародних, тому що навесні зазвичай багато зустрічей міжнародного гадунку. Подивимося. Угу. Ну, власне, я хочу зазначити і пояснити нашим глядачам на плазмі, власне, під час ефіру ви будете бачити безпосередньо частину лише тих осіб, які вже в тому списку, це кремлівська доповідь. Як Україні, українцям реагувати ось на цю доповідь, на ці санкції? Тому що, ну, напевно, в переважної більшості людей санкція проти Росії, значить, це боролися там західні наші партнери за Україну, і вже, ну, ось, скоро ми дотиснемо цими санкціями. Але виходить, що не все так добре. Прошу, будь ласка. Ну, знаєте, відповідь на ваше питання, воно якраз і прямо корелюється з того запитання, яке ви поставили телеглядачам, насправді. Що очікувати санкції від санкцій і які методи впливу, взагалі методи захисту від агресора. В даній ситуації я б все ж таки акцентував увагу на тому, що дуже показово, в вашому ефірі на початку якраз була презентація ще одного прикладу, ще одного кроку щодо посилення обороноздатності країни. Випробування першої крилатої ракети, яка повністю збудована з українських матеріалів, повністю збудована українськими інженерами, повністю на українській базі. І якщо ми говоримо про міжнародний вплив, він, звичайно, важливий. І тут нікого не виникає сумнівів в тому, що санкційна політика Сполучених Штатів Америки, санкційна політика країн Європейського Союзу, вона є ефективною. І приклади застосування санкцій вже діють по відношенню до секторальних, секторальні санкції, по відношенню проти окремих осіб. Але поки Україна не буде захищати себе, поки Україна не буде забезпечувати свою обороноздатність, це лише половинчаті кроки. Тому процес повинен йти паралельно. І дуже важливо, що Україна
цьому плані не зупиняється. Ну, Україна повною мірою робить ось цю свою частину. Адже досить часто можна почути, що стосується зброї, коли мова йшла про джавеліни. Теж казали нам, хлопці, ви просите озброєння у нас, так, джавеліни, а самі, наприклад, продаєте сучасні танки оплот. Ну, якось трішки ми намагаємося зі свого боку допомогти щось робити. А які від вас кроки? Можливо, їх варто було б Україні робити більше? Якщо так по напрямках взяти, які вони можуть бути і є? Ну, щодо взагалі роботи військово-промислового комплексу України, то дійсно він піднімається з колін. І тут насправді важливо, що Україна може собі дозволити бути в країні з десятці країн, які є виробниками і постачальниками зброї. Це насправді дуже важливо. Тому не треба говорити, що Україна в цій частині робить собі мінус. Абсолютно. Угу. Але повертаючись, знову ж таки, до санкційного списку, дійсно, тут важливо декілька деталей, важливо декілька нюансів. Перше, що важливо, санкційний список ще не остаточний, він може розширюватись. Причому дуже важливо, що до цього списку можуть потрапляти не лише безпосередньо чиновники, олігархи, а також і члени їх родини. Насправді, на яких так само дуже багато є активів. Реєструють активів, і вони якраз є основними фактично бенефіціарами тієї олігархічної власності, яка є в руках цього режиму. Це перше. Друге, це надзвичайно важливий сигнал вже зараз, тому що ті санкції, які можуть бути застосовані по відношенню до цих осіб в майбутньому, мають надзвичайно широкий спектр дій. Але вже зараз я переконаний в тому, що багато з цих осіб побачать складнощі з роботою інвестиційних структур, в тому числі Сполучених Штатів Америки, інших країн, тому що це потенційні санкційні особи, з якими не варто мати справи, з якими не треба вести бізнес. Угу. Це дуже потужний удар вже сьогодні по бізнесовій репутації цих осіб. І, як на мене, третє, одне з найважливіших характеристик цього процесу – це те, що в тому числі для найближчого оточення Путін фактично стає контакт з Путіним, як з терористом номер один в світі, фактично може зашкодити не лише йому, але й тим, які думають, що їх це якось умине. Mm-hmm. Що вони будуть спокійно їздити, відпочивати в Сполучених Штатах, вести бізнес, але ні. Насправді, навіть якщо ти десь якось маєш справи з Путіним, ця комунікація і це взаємовідносини можуть тебе наздогнати не сьогодні, але через місяць, через півроку, але через рік. І це ну, дуже... це той дамоклів меч, про який Олександра говорила, що він зависає, це і психологічно, напевно, тисне. Ось чи зміниться чи змінить щось кремлівська доповідь у зовнішній політиці Росії, дізнавалася наша Лариса Зубенко разом з експертами. 210 імен, із них 114 високопосадовці і керівники держкомпаній, а також 96 олігархів. Рівно стільки росіян потрапило до нових санкційних списків Сполучених Штатів Америки. Публікація цієї так званої кремлівської доповіді, вона свідчить про те, що Сполучені Штати, якби з одного боку, вони роблять попередження росіянам насамперед Путіну. З іншого боку, з огляду на якісь такі заяви не зовсім однозначні стосовно перемовин Суркова і Волкера. Очевидно, це поєднання старої як світ політики Батога і Пряника. Це підтверджують і прізвища відомих російських діячів з близького оточення Путіна, як то Пісков, Медведєв, Громов та Кирієнко. Для окруження Путіна, для тих економічних ризиків, які воно іспитує, это, без сомнения, серьезный момент. Поэтому и направлены санкции, чтобы заставить окружение Путина как-то пересмотреть свое отношение к президенту Російської Федерації. В Росії, схоже, приголомшені таким демаршем американців. Формально у наших країн є відносини, але внесення до списку санкцій практично всього керівництва нашої країни говорить про те, що ці відносини фактично розриваються. В кремлівську доповідь акуратно внесли всю політично-економічну еліту країни. На Заході Росію не любили в усі часи, але до таких списків не могли додуматися навіть у найгірші періоди історії. Експерти кажуть, про повне розірвання дипломатичних взаємин між країнами не йде. Це, швидше за все, маневри у світових політичних іграх. Є такий вислів в грі в азартній підвищення ставок.
В даному разі, якби досить чітко підвищенням цих ставок, умовно кажучи, Сполучені Штати демонструють, що в них є сильна карта, якою вони можуть грати. Вони продемонстрували цим списком, і вони готові якби походити цією картою. Однак це не оголошення економічної війни, це не оголошення полювання, вільного полювання на російські капітали. Поки що це величезний політичний акт і величезне застереження. Тобто воно, звичайно, розраховано на те, щоб вплинути на політику Росії. За словами фахівців, такі методи впливу навряд чи суттєво змінять зовнішню політику Росії. На сьогоднішній день я б не розраховував на те, що Путін піде на значні поступки. Цілком можливо, що після виборів якісь елементи корекції російської політики будуть, однак вони не будуть мати такого кардинального і дуже значущого для нас характеру. Ощутимих змінів політичної ситуації в Росії немає. Скоріше всього, Путін виграє вибори в марті 2018 року, скоріше всього, він ще як мінімум 6 років буде президентом Російської Федерації, якщо якісь суб'єктивні фактори не помішають. Санкційні списки у США оприлюднено, але з їхнім запровадженням поки що не поспішають. Лариса Зубенко, Олег Татарінов, Андрій Гегеля, телеканал Київ. Що ж, будемо продовжувати. Ось цікаво, теж сказали так, про таку потужну карту. Її ж доведеться рано чи пізно викинути Сполученим Штатам. За яких умов? Якщо рушниця висить, то вона має вистрілити. Другий момент те, що про підвищення ставок. Насправді це певне таке підігрівання певної пательні для того, щоб оточення в Російській Федерації почало між собою гристися. Тобто це гра насправді на підігрівання внутрішньої ситуації. Другий момент, я думаю, чому була така жвава реакція у російської еліти, тому що перше, вони досить боялися не тільки те, що оприлюднить Сполучені Штати, а те, про що може дізнатися Путін, про що він не знає. Наприклад, статки, схеми, якісь можливі варіанти, які, знаєте, не Сполучені Штати будуть вирішувати всю цю внутрішню кухню, їх буде вирішувати потім один на один на килимі вже безпосередньо з Путіним, і вже йому будуть звітувати, звідкіля ті чи інші схеми. Те, що взагалі-то багато російських компаній, які мають міжнародну визнання і безпосередньо, скажімо так, легальну свою складову, вони так чи інакше пов'язані з американським капіталом і тісно пов'язані. Тому розривати всі зв'язки так само не зацікавлені в Америці. І я думаю, що той момент, що це майже збалансована картина, майже вся верхівка піраміди, вона зараз перерахована. Якби була така ситуація, що 50% потрапили, а 50% не потрапили, то була би більша гризня. А так вони навіть, я думаю, що внутрішній риториці, скоріш за все, будуть пишатися потраплянням до цього списку, начебто, подивіться, ми ж усі там. Якби там когось не було, то тоді почалася б, насправді, ця гризня в, скажімо там, в цій банці, наприклад, між хто з них потрапив, чому це хтось потрапив, так. А зараз вони знаходяться в досить такій ситуації однаковій, рівній. Другий момент, вже те, що це персональні санкції, якщо анонсовані, назвемо так, все одно, я думаю, що перед зустрічю Волкер-Сурков вже було зрозуміло, що, наприклад, пан Сурков туди потрапляє. Я не думаю, що Волкер не розігрував цю карту або не повідомив йому особисто, що він там може знаходитися. Те, що декларують і Сурков, і Волкер, що в принципі досягнуто певних домовленостей, ця зустріч є більш продуктивною, ніж, наприклад, Білград, вже Дубай більш продуктивні, ніж Білград. Це говорить про те, що, в принципі, як важіль впливу, тиску, воно працює і може працювати, я погоджуся, коли це персоніфіковано. І ти розумієш, що тебе це стосується безпосередньо, не просто загалом, знаєте, усіх, а безпосередньо тебе, твоє оточення, твої там бізнес-статки, тоді вони є більш адекватно йдуть на розмову, знаєте, на діалог. Тому, якщо, в принципі, в питанні тих самих миротворців буде досягнено порозуміння, в питанні обміну військовополоненими буде зрозуміло, тоді, я думаю, що буде більш лояльна картина. Тим паче, що все одно напередодні виборів, все одно так чи інакше Путін або імітувати, або все одно ставати на більш лояльні рейки буде. Йому так вигідно для того, щоб сподобатися більшій кількості електорату. А якщо подивитись на соціологію, він себе і так непогано почуває. Доєднується до нашого спілкування Іскандер Барієв, член Меджлісу кримсько-татарського народу. Доброго вечора. Добрий вечір. Раді вас вітати. Дякую насамперед, що знайшли час. Наступна ось інформація. Кремлівський звіт США – це крок до деокупації Криму, вважає лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. В коментарі Радіо Свобода він сказав, далі ось хочу процитувати, що деокупація Криму може відбутися тільки тоді, коли Росії буде завдано істотної шкоди і сама Росія залишить Крим
заради зняття санкцій. Перспектива деокупації Криму досить така віддалена. Ось на початку року в цій студії була Гайна Юксель, з нею говорили і про ті репресії, які вже цьогоріч відбувалися, так і про продовження справи Хізбут-Тахрір. Менше з тим, про санкції як певний інструмент тиску. Наскільки дійсно він є дієвим? Хотілося почути ваші думки. Прошу. Но на самом деле сегодня единственный и серьезный механизм воздействия на Российскую Федерацию – это однозначно санкции. Санкции экономические. И поэтому, когда мы говорим о санкциях в отношении Крыма или в связи с оккупацией Крыма, то в основном это секторальные санкции, которые по сегодняшний день действуют. Они действительно эффективны, действительно есть результаты. Действительно мы видим, насколько эти санкции влияют. Но… Дело в том, что действительно вот тот список кремлевский, о котором мы узнали, он действительно четко позиционирует тех людей, которые причастны к тем преступлениям, которые были совершены и продолжают совершаться в отношении оккупированного Крыма и в целом в отношении Украины. И среди них 114 – это политики и чиновники Российской Федерации, это практически тот политический истеблишмент, который сегодня есть, это все окружение Путина. И 96 – это олигархи, это бизнесмены, которые имеют более миллиарда долларов, соответственно, свой капитал. О чем это говорит? Это говорит о том, что сегодня Соединенные Штаты Америки сделали четкий посыл, что есть, скажем, что продолжение санкционных действий, конечно, будет осуществляться. И, с другой стороны, как, скажем, гегемону, именно политическому гегемону в мире, мировому гегемону, конечно, Америка, Соединенным Штатам Америки нужно демонстрировать поэтапные шаги по восстановлению международного права, в отношении, которое было нарушено в отношении Украины. И поэтому те действия, которые сегодня проводят Соединенные Штаты Америки, они понятны. Я думаю, что при всем том, когда был озвучен этот список, однозначно весь мир, в первую очередь Соединенные Штаты Америки, ожидают реакции российских чиновников и тех, которые попали в список данный. Mm-hmm. Я думаю, что в данном случае здесь как раз можно будет увидеть реальную реакцию, которая есть. Понятно, первая реакция будет это некое оправдание, это в первую очередь реакция для российского электората, для российских жителей. Но при всем том, если прочувствуют эти представители, что насколько серьезно в этих вопросах Соединенные Штаты Америки, то, соответственно, будет адекватная реакция все-таки у самих этих людей. Почули вас, почули. Дуже дякуємо. Іскандер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на скайп-зв'язку. Власне, про реакцію зараз теж піде мова. Власне, президент Петро Порошенко розраховує на те, що рішення, схоже на кремлівську доповідь США, буде ухвалено і європейськими партнерами України. Ось що він сказав. Сила санкцій стає дедалі більш міцною і впливовою. Накопичувальний ефект обмежувальних заходів неминучий і впевнено обмежує апетити агресора, каже президент. І так буде, допоки в Кремлі нарешті не зрозуміють важливості поваги до міжнародного права, відмови від втручання внутрішні справи суверенних держав та припинення підриву демократичних інститутів. Але ось про реакцію вже з Європи, власне, точніше, так, від, якщо буде точним, прем'єр-міністр Бельгії Шарль Мішель, ось що він сказав. Хотів би підкреслити, що ЄС прийняв рішення не підтримувати посилення санкцій. Була зустріч у нього з Медведєвим. Ну, досить таки дивно, що він говорив від імені Європейського Союзу, але менше з тим, ця доповідь, вона є певним чином такий рекомендаційний характер і для банків, для інших установ щодо співпраці. Ось тут почули позицію прем'єр-міністра Бельгії, досить таку незручну для нас і незручну для Сполучених Штатів. В Європейському Союзі, напевно, не буде настільки одностайних думок щодо санкцій, щодо подовження. Ми останнім часом це і багато разів чули із тієї самої навіть Німеччини. Прошу, будь ласка. Ну, якщо ми будемо оцінювати цю заяву, то однозначно при всій повазі до цієї країни Бельгія – це не впливовіший член Європейського Союзу. Є
країни, які дійсно впливають на політику Європейського Союзу, і їх реакція, їх поведінка якраз буде більш показовою. Те, що ми очікуємо і переконані в тому, що подібні ініціативи будуть з боку і Європейського Союзу, в мене такого сумніву немає. Коли це відбудеться швидше, чи будуть якісь затримки, можливо, бюрократичного характеру? Я тут це дійсно не можу чітко сказати. Але що важливо? Дійсно, повертаючись до цього списку, знову ж таки, важливо, що він має дійсно персоніфікований характер. Тобто не те, що там якесь аморфне утворення Росія, яке невідомо, хто відповідає, що, а якраз конкретні персоналії. І це дійсно оцінка, важливо, що вона була зроблена вперше. І якби росіяни не намагалися глузувати з цього процесу, насправді у них дуже погано виходить це робити, якраз їхня поведінка неприховано показує, що вже цей крок боляче по ним б'є. Я переконаний в тому, що в Кремлі і найближчому оточенні вже йдуть розмови і вже обговорюють, вже рахують, хто скільки втратить навіть від такого кроку. До речі, Forbes порахували, що сумарні статки власне ось цього такого олігархічної частини близько 386 мільярдів доларів. Ну, звичайно, таку кругленьку суму десь або частину втратити не дуже було б хороше для них. Традиція палацових переворотів в Росії шикарна, а ось протести на вулицях, ну, не надто вдаються. Тому якраз ця політика і ці ініціатива, як на мене, вона дуже правильна. І в даній ситуації я б сильно би не перебільшував ті аргументи про те, що багато цих компаній мають бізнес в Сполучених Штатах Америки. Хочу нагадати, що свого часу американські компанії вже були покарані у вигляді штрафних санкцій за те, що вони вели господарську діяльність з підсанкційними компаніями. Тобто американська адміністрація своїми діями, своїми кроками показує, що може навіть карати навіть компанії американські, якщо вони працюють з особами, які в цьому списку. Тому важливість цього списку є надзвичайно висока. Які кроки будуть надалі, подивимось. Я переконаний в тому, що це, ну, що можна казати, останнє попередження, можливо. Але те, що ця ініціатива і ця дія не залишиться без наслідків, в мене немає жодних сумнів. Угу. Будь ласка, Олександра. Я хотіла додати перше щодо реакції ЄС. Я переконана, що її не буде, по-перше, тому що якщо буде реакція, то це визнати про втручання Російської Федерації в внутрішні справи багатьох європейських країн. У їх виборчі моменти ще якось, згадайте, наприклад, перегони у Франції, коли були варіанти щодо Марі Лю Пен, можливо, якось причетні, дуже швидко відкрестилися і сказали, що немає ніяких моментів доведених. Німеччина і їх передвиборчі перегони так само вважалося, що певні сили можуть бути або фінансування, або ще якісь мотузочки, ниточки вести до Кремля. Так само не доведено, і це розсипалося. Італія, яка буде так само зараз напередодні перегонів, там були свої процеси. Найбільше, що можна очікувати, це посилення внутрішнього законодавства, на якому наголошує зараз Макрон. Він вже зазначає, що має бути обмеження будь-якого впливу IT-атак, ну, в підрахунок голосів, ще моменти. Тобто, я думаю, зараз в цьому саме списку, тому що тут треба зерно розуміти, це Кремлінгейт, тобто втручання, пряме втручання Російської Федерації, безпосередньо їх там IT-спеціалістів у підрахунок голосів під час виборчих перегонів. Другий момент щодо тієї ремарки, яка була від пана Іскандера. Тому що щодо Криму, давайте не плутати, знаєте, одне з іншим і не забігати наперед, як то кажуть. Ми, знаєте, не кажи го, поки не перескочиш. Зрозуміло, що питання Криму буде важливим. Тим паче, дивіться на внутрішні процеси в Україні. Крім того, що він зазначив, що начебто потрапляє вся верхівка, яка причетна з Російської Федерації, з російського боку до ситуації з Кримом. Так само ми зараз ідуть внутрішні процеси в Україні. Ідуть судові розгляд справ. Заслухано багато колег, до речі, з Народного фронту. Це і Яценюк вже дав свої покази по питаннях Криму, і Арсен Борисович Аваков надавав свої покази. Тобто зараз доповнюється, пан Дещиця, вони доповнюють картину того, що відбувалося. Я думаю, що по питаннях Криму треба ще цей пазл зібрати. На сьогоднішній день завдяки таким показам вже картина не виглядає так однозначно, як, знаєте, вже виглядало. Просто треба
цей пазл ще зібрати і довести багато моментів, і провини, і які голови ще полетять, тому що все одно ось ці мотузки і всередині країни можуть вивести на представників і діючої влади, і колишньої влади. По питаннях Криму, я думаю, що на сьогоднішній день рано говорити, воно буде збиратися ще 5, 7, 10 років як мінімум. Тим паче, якщо ці питання будуть перекочовувати до ЄСПЧ чи ще до якихось європейських інстанцій, тому що, наприклад, та ж справа Януковича може перекочувати і до ЄСПЧ, затягнутися досить довго. І таким чином швидких рішень чекати не варто. Сьогодні від Мін'юсту зазначали, що готуються справи колективні по правах людини в Криму і ще решта. Тобто це все буде збиратися, знаєте, як, ну, якщо там якісь певні бісеринки, знаєте, з них цих будуть потім мотузочки, а вже потім буде розглядатися. Це тривалий процес. Швидких рішень по Криму чекати від санкцій чи ще якихось дій не варто. Зрозуміло, це тиск. Єдине, що, знаєте, можна тотожність ставити, що санкції – це певний тиск в перемовинах, в умовляннях, в певному шантажі навіть підкилимному, як це буває. Але не більше того, це не означає, що якщо прийняли, то автоматично, знаєте, звільнили територію. Такого не буде. І розуміло, як зазначив пан Бузаров, що Путін ще може на 6 років, ну, майже 100% отримати, ну, перемогу. І таким чином цей режим буде законсервований ще досить на тривалий час. Тому чекати, що це буде ось так назад, завтра, ну, це марно, це, знаєте, це романтично, але це не означає, що не треба робити кроків для того, щоб знаходити важелі впливу, тиску, тому що дипломація, вона це ж мистецтво можливого, а іноді і неможливого. Так, але ось певним чином, чи можете сказати ви, що ось і романтичні такі думки, позиції про ці внутрішній переворот в політичній верхівці Росії, так? Часто кажуть, ось люди там будуть незадоволені життям, все, але бачимо, що рівень життя падає, нічого. Поки що холодильник, точніше телевізор, перемагає там холодильник. Ну, кількісний склад опозиційних сил, які виходять на вулицю, ви ж бачите, що в принципі так само на вихідних були певні заворушення. Навіть вони, якщо мають і вже декілька центрів своїх, не лише тільки у Москві, ну, ви ж бачите. Але це все одно, навіть через затримання, якщо це люди сотнями затримані силовиками, все одно це не говорить про масовий характер. Це не можна казати, що вийшла навала людей на вулиці, знаєте, і вона, скажімо так, пробила той режим, який є. Це певні зрушення, зміни світоглядні, але це ще не критична маса людей. Ну, ось ще одна реакція. Очільник Мінфіну України Олександр Данилюк вважає, що опублікований Мінфіном США список наближених до президента РФ Володимира Путіна, російських чиновників і бізнесменів, це більше, ніж попередження для Росії. Далі цитую. Впевнена послідовна позиція всієї американської адміністрації та Міністерства фінансів США, опубліковано список представників російської влади та наближених до неї олігархів, що можуть потрапити під санкції. Це більше, ніж попередження. Це ще один крок, який має спонукати Росію припинити втручання у демократичні процеси у різних країнах світу та припинити війну в Україні, написав він на своїй сторінці у Фейсбуці. Але ж дійсно, варто згадувати про першу причину введення санкцій, тому що ось якщо говоримо про права порушення прав людини, можемо згадати акт Магніцького. Так, і навіть в тих самих Сполучених Штатах, як довго це все запроваджувалося, це теж розтягнулося на роки. Так, у нас буквально дві хвилини. Ремарка наступна, що коли ми кажемо, давайте дивитися ще в перше джерело. Є безпосередня заява Держказначейства Сполучених Штатів, які кажуть, що це дорадчий характер, поки рекомендації. Тобто говорити про фінальні не треба. Є багато величезних вже повідомлень в ЗМІ, CNN, решта. Ну, тобто це вже, знаєте, не потрібно робити інтерпретації. Є перше джерело, тому то домислювати щось не потрібно. І згущувати краски, кольори так само не потрібно. Але тверезо розуміти, що відбувається, так само потрібно. Будь ласка, пане Ігоре, від вас таке заключне слово по нашій темі, будь ласка. Знову ж таки, не треба зменшувати вагу і цих ініціатив. Я пам'ятаю, до речі, санкційний список, він впроваджений відповідно до закону про санкції, який був проголосований. І пам'ятаєте, тоді були дискусії, Трамп підпише, Трамп не підпише, що є вплив на Трампа і будуть зволікати. Але, знаєте, адміністрація Сполучених Штатів Америки дійсно був такий настановчий період після перемоги на виборах, але з кожним місяцем в адміністрації, з кожним разом стає все менше і менше людей, які якісь мають ілюзії про те, хто є Росія,
яким чином Росія будує свою зовнішню політику, яким чином відношення Росії до демократичних цінностей і демократичних процесів. І ці кроки, вони якраз йдуть послідовними. Дійсно, в міжнародній політиці, в міжнародних відносинах не може бути простих рішень. Так само не може бути одновекторних рішень. Але і вся картина, і вирішення ситуації, воно дійсно збирається з маленьких пазлів. Але без якогось елементу не буде загальної картини. І те, що зараз дійсно з кожним днем піднімаються, як ви кажете, ставки, я б не казав ставки, але те, що кроки наших західних партнерів, вони стають все більш вагомішими. І голос про те, хто винен і як будуть нести відповідальність, з кожним днем стає все гучнішим, він якраз і наштовхує на те, що вектор заданий правильно, і з цього зрушити вже, звернути дуже складно. Ми пам'ятаємо, яка була дискусія про те, що все, Америка забула Україну, і рішення про летальне озброєння, все, воно вже забуто і ніколи вже не повернуться. Зараз ми вже бачимо, що цей процес фактично отримав новий поштовх, і я переконаний в тому, що Україна отримає летальне озброєння, і треба дійсно бути обережними, не треба бути перечасними, але результат буде позитивним. Так само і ці рішення. Я хотів би, щоб за цим рішенням так само послідували і більш жорсткі кроки. Я думаю, що вони будуть йти. Але їх запровадження, це буде лише означати, що Російська Федерація зробила ще більш нахабніший крок по відношенню до демократичних цінностей. Тому чи дійсно ми готові і розуміти того, що Росія буде це робити? На жаль, ми розуміємо, що Путін не зупиниться. І всі спроби, всі розмови – це просто лише забалакати процес, відвернути від головного. Путін своїм кожним кроком, кожним словом показує, що це людина, яка не зупиниться від своїх якихось імперіалістичних, нездорових амбіцій. І в цьому плані якраз завдання всього цивілізованого світу і санкційною політикою, і політичним впливом, і в першу чергу – діяльністю України по забезпеченню власної безпеки і обороноздатності, якраз захищатися і зупинити цю нахабну навалу. Буквально 30 секунд, Олександр. Хотіла сказати, що не треба розуміти, що це певна ізоляція або обмеження Російської Федерації. Я думаю, що зараз Трамп намагається все одно знайти шляхи діалогу і пошуку цих компромісів. Про що це говорить? Згадайте зустріч з паном Назарбаєвим. З'явилася інформація, що начебто в Астані може з'являтися додатковий трек перемовин. Цей майданчик є перемовинами по Сирії. Я думаю, що зараз, на сьогоднішній момент, ще йде позиція, давайте спробуємо домовитись. Якби не було б про що говорити, не було б Волкер Сурков, не було б решти майданчиків. Намагається важко, знаєте, дотискати, це такий важкий армреслінг, проте він ще існує, оцей коннекшн. Те, що намагаються обмежити Російську Федерацію різними моментами, вони затискають, проте це не означає, що це повна ізоляція і її начебто викидають з перемовин. Це значний геополітичний гравець на світовій арені. Просто так відмежуватися і забути про нього не можна на сьогоднішній день. Тому шукає шляхи. Ну і ось як в професійному боксі, в суперважкій вазі, один удар може вирішити все. Дякую вам за участь у програмі. Дуже приємно, що знаходите час. Ще нагадаю нашим глядачам про наше голосування у Фейсбуці. Ми просили вас відповісти на запитання, чи є санкції ефективним способом боротьби з агресором. Більшість наших респондентів вважає, що санкції ефективні лише разом із іншими впливами на агресора. Ну що ж, хочу нагадати, що гостями цього блоку програми «Київ Лайф» були... Даруйте. Гостями цього блоку програми «Київ Лайф» були Олександра Решмеділова, політолог, кандидат філософських наук, та Ігор Олексєєв, народний депутат України. Ми зустрінемося з вами за лічені хвилини, і далі піде мова про таке. Отже, в яких країнах українці шукають кращої долі і чи зменшилася кількість наших заробітчан в Росії? Також будемо говорити, що може запропонувати Україна своїм громадянам, котрі змушені їхати за кордон, і як зменшити трудову міграцію. Ну і ще ви дізнаєтеся, що у столиці рух транспорту Південним мостом перекриють. Дочекайтеся, не примикайте.